Побачили ми власне кадри із Краматорська, і з нами вже на прямому зв'язку Іван Крулько, народний депутат України, так, фракція супер. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Пане Іване, мої вітання. Вітаю вас. Ну, ось, власне, хотілося почати з того, з останнього, що побачили і ми, наші глядачі, кадри із Краматорська, власне, на отій ракеті, яка прилетіла на цей залізничний вокзал, було російською мовою, був російською мовою напис «За дітей». І, власне, цією ракетою вбило 5 українських дітей. Ну, хіба це не верх цинізму Кремля? Хіба це... чи можна взагалі сказати, що ось такий вчинок і таке рішення Путіна – це вже початок цієї битви ви за Донбас, як вважаєте? Ви знаєте, ми багато років вважали, що найстрашніше, що було в Європі, це нацизм, який знищував просто людей, безневинних, створював концентраційні табори, табори смерті. Але ми зараз побачили, що путінський режим, кремлівський режим нічим не краще, а подекуди навіть веде себе більш цинічно, ніж навіть вели себе нацисти на території України. І те, що росіяни б'ють просто по мирних жителях, це вже стало такою величезною трагедією для країни, і це відбувається щодня. Вчора в Краматорську черговий випадок, просто коли безневинних людей, які втікали від війни, війна застала прямо біля евакуаційних поїздів, і їх там, на жаль, застала і смерть для багатьох українців, особливо і для діток. Про це легко говорити не можна із таким, знаєте, спокійним серцем. Вчора з делегацією Європейського парламенту мені довелося побувати в Ірпіні, в Бучі. І ви знаєте, там те, що там побачити вже, це безпосередньо після цих руйнувань, цих вбивств, цих звірств біля братських могил, де поховані українці, тому що їх навіть не встигли нормально поховати. Історії, які ти просто чуєш від звичайних людей, які там залишилися. Це все свідчить про одне, що цей режим путінський треба зупиняти. Путіна треба і все його керівництво просто треба ліквідовувати, тому що це горе, яке може перекинутися з України на інші країни і вергнути просто світ в Третю світову війну. Люди без совісті, без будь-яких моральних правил життя, розумієте, коли вони пишуть на зруйнованих українських будівлях, а хто вам взагалі дозволив так жити, мається на увазі жити краще, ніж вони, просто коли українці облаштували нормально свій побут, це свідчить про те, що ними ще керує і злість. Бо їм пропаганда розповідала, як вони прекрасно в Росії живуть, а як Україна просто від голоду ледь не помирає. Приїхавши в Україну, вони побачили, що все навпаки просто. Що українці якось давали собі ради, навіть в тих складних умовах, але свій побут могли влаштувати. Вони цей побут просто прийшли знищити, окупувати всю Україну і зробити Україну просто країною, яка не може мати майбутнього. Але майбутнє кують самі українці, Збройні Сили України, які показують, що ми свою землю не віддамо. І за кожне життя, яке росіяни знищили в Україні, буде відповідь, жорстка відповідь, і буде обов'язково наша перемога. А от, пане Іване, от ми можемо спостерігати, що більшість країн взагалі, вони в перші дні відмовчувалися, в перші дні широкомасштабної війни. Лише кілька країн з самого початку реально підтримували Україну. Далі відбулось те, що коли українці показали, що змогли відбити напад на Київ, в київському напрямку, то уже цих країн стало, ну, напевно, що в десяток раз більше. І світ побачив, що Україна може опиратися, і почали давати вже реально зброю. Тепер ми бачимо, що от коли Україна вже, скажімо так, стабілізувала ситуацію і готова навіть проводити контрнаступ, уже ті країни, які мали сумніви, і навіть які були деякі на боці ще Росії, уже зараз кардинально змінили свою риторику. Особисто від вас, от є якісь прогнози,
Чи можна змоделювати, от що має статись для того, щоб, наприклад, дійсно Україна отримала винищувачі, Україна отримала уже не лише там С-300 комплекси, ось ті радянські, а, наприклад, ті самі Петріоти або якісь інші натівського зразка сили, засоби протиракетної оборони, і вже мова йшла би вже хоч про часткове закриття неба. От що для цього має статись? Чи час якийсь пройти, чи Україна повинна ще якийсь кусок території відвоювати і провести контрнаступ? Ну, давайте будемо відвертими, що величезна кількість країн в Європі і в світі вважали, що Україна протримується, якщо не години, то кілька днів після повномасштабного наступу. Що ракетні удари, які були завдані по всій території України, від заходу до сходу України, вони просто деморалізують повністю Україну, наші збройні сили, людей, викличуть паніку. Але все вийшло інакше. Деморалізації не було, була навпаки мобілізація і було об'єднання. Тут прорахувалися всі, і демократичний світ. Згадаємо слова українського посла в Німеччині Андрія Мельника, який в перший день війни, коли просив про санкції, то йому цинічно відповідали керівники Німеччини про те, що вам ці санкції будуть не потрібні, тому що України не буде просто. Це все кілька годин іде. От це ж ми все чули, і це так було. Але насправді дійсно відбулася зміна. Зміна відбулася в їхній поведінці, і вона була пов'язана з кількома речами. Перша річ – це, безумовно, збройний опір України, причому настільки серйозний, настільки злагоджений, що цього просто не чекав ніхто. Цього не чекав і Путін, насправді. І він, я думаю, зараз тисячу разів жалкує за те, що він поліз і отримав так жорстко по зубах. Але не чекали європейські країни. І коли вони зрозуміли, що Україна не відступить, вони вже змушені були реагувати санкціями спочатку, одним пакетом, другий, зараз уже 5 пакетів санкцій, тобто все це посилюється, а інше вони, безумовно, побачили звірства, які робить Росія на території України, і все-таки якісь там європейські цінності людського життя існують, і, безумовно, вони мусять реагувати і реагувати жорстко. Та я взагалі скажу, цього байдуже ніхто не лишається з легким серцем. Бо коли вчора депутати Європейського парламенту і національних парламентів, їх було більше 30, коли в них на очах були сльози, коли вони не могли просто стримати свого розпачу від того, що вони побачили, від українських міст, яких квітучих, які зараз, вони самі не вірили, що в Україні, бо деякі були в перший раз на території України, що в Україні під Києвом, в невеличких містечках може бути настільки нормальне таке життя, абсолютно нормальне, побутове. І вони, коли побачили, що це все просто знищено, що людей сотнями просто вбивали, невинних людей, безумовно, що вони мусять реагувати. І будуть реагувати їхній парламент. Що стосується зброї, так, вчора ми отримали, на щастя, підтвердження під час візиту прем'єр-міністра Словаччини до України про отримання України С-300. Це протиповітряна оборона далекої дії, той, якої нам ще не надавали. Це дивізіон, який здатен закрити частину українського неба, дійсно, в тому числі від авіації і навіть від балістичних ракет. Тому я вважаю, що цей тиск треба продовжувати. І надання Україні зброї буде продовжуватися. Про Петріот я не готовий сказати, бо поки що ми побачили, що С-300 Словаччина надала Україні на замін Петріота, який отримала для своєї території, для своєї оборони більш новітньої зброї. Поки що відбувається так. Як буде в майбутньому, побачимо. Я думаю, що українська дипломатія буде докладати всіх зусиль, і парламентська дипломатія, щоб Україна отримувала достатньо зброї, в тому числі важкої, для не тільки для оборони, але для проведення контрнаступу і звільнення наших територій. Повірте, що в усіх розмовах, які ми ведемо з європейськими політиками, ми просимо три речі: зброю, зброю і ще раз зброю. Більше ми від них нічого не просимо. Ми не просимо, щоб вони нас приходили захищати. Українці будуть себе захищати самі. Але дайте нам те, чим ми зможемо ефективно відбивати від цієї рашистської погані з української землі.
Пане Іване, ось вчора, можна сказати, був такий перший міжнародний візит за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Приїздила, власне, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, Жозеп Борель також приїздив. Як ви вважаєте, ось цей міжнародний візит, він, власне, в країну, в якій ще досі тривають, можна сказати, бойові дії, на більшій частині країни досить такі, в принципі, небезпечно. Можливо, на Київщині вже ні. Однак, чи свідчить він про те, що, власне, вся Європа нині нас підтримує? Зокрема, Урсула фон дер Ляєн надала Володимиру Зеленському опитувальник щодо членства в ЄС. Чи говориться про те, що ось підтримка Європи сильна і, власне, нас чекають в Євросоюзі? Дійсно, вчора відбувся досить такий знаковий візит для України, коли єврокомісарка, а минулого тижня була президент Європейського парламенту і в парламенті виступала під час засідання Верховної Ради. Безумовно, що це свідчить про солідарність Європейського Союзу з Україною, демонстрацію того, що вони поруч, вони з нами. Але найголовніше, що приїжджають не з порожніми руками. І повірте, що Україна могла тільки мріяти про 10-річну, 20-річну перспективу, що нам коли-небудь нададуть перспективу членства в Європейському Союзі. А зараз Україна вже отримала конкретний документ, який передує наданню статусу кандидата. Я думаю, що питання політично Європейський Союз для себе вирішив. Далі буде відбудова України, обов'язково буде мир і наша перемога, і Україна буде членом європейської сім'ї, Європейського Союзу. Це ми повинні усвідомлювати і все робити для того, щоб це якомога швидше настало. Тобто наша перемога, наша економічна відбудова і членство в Європейському Союзі, яке відкриє для всіх українців величезні можливості і стабільність і мир на десятки, сотні років для нашої країни. Це дуже важливо. Ну і я вам хочу сказати, що дійсно європейці змінили своє ставлення до України за цей період. Змінили. І якщо Україну раніше вважали країною, якій треба надавати якісь там гарантії безпеки, то зараз вони всі усвідомлюють, що найкращим гарантом безпеки України є сама Україна і наші Збройні Сили. І Україна буде не просто тим, хто буде цю безпеку вимагати. Ми будемо контрибутором безпеки. Українські Збройні Сили продемонстрували, що вони є в світі одними з найсильніших, які здатні набагато більш чисельнішого і більш озброєного ворога бити і не давати йому жодних шансів. Це дуже важливо, це треба зрозуміти. У нас ми маємо справу з надзвичайно небезпечним ворогом, цинічним, хитрим, підлим, який не дотримується жодних Женевських конвенцій. Але незважаючи навіть на ці всі речі, розуміючи, що дійсно сюди прийшла орда, яка себе вважає однією з найсильніших армій світу, але ця найсильніша армія світу показала свою нездатність, нездарність, жорстокість і просто продемонструвала світу, що навіть Україна, яка в рази менша, ніж Росія, але може досягати успіху і ефективно захищатися. Пане Іване, вдячні вам, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. З нами був Іван Крулько, народний депутат України, фракція ВО «Батьківщина».